Друзі, усім привіт! Так як в нас канал інформаційний, хочу з вами поділитися дуже цікавою інформацією. Цей автомобіль приїхав із США, і тут не було заднього коврика. Ну, є передній, от так він зараз виглядає. Якщо у вас приїхав автомобіль із Штатів, і у вас така ситуація, як у мене, немає заднього коврика, ну, мені позичили там від Tesla трійки, отак воно зараз виглядає неправильно. Це мені вже прислали фахівці, які роблять такі коврики. І ці коврики є індивідуальні під ваш автомобіль. Це якраз коврик заднього, для задніх пасажирів. І скажу від себе, що я точно бачу, враховуючи сезон, який зараз на вулиці в нас буде, скоро зима і дощ, бачимо, що тут є ось такі ячейки, та, соти, які дають можливість затримуватися снігу, дощу. Тому при митті, я думаю, це все буде зручно і комфортно. Ми зараз ті коврики заберемо, а ці коврики поставимо і разом з вами побачимо, який буде результат. До речі, відразу тут. Заглянемо сюди, є ще два передні. Зручність в монтажі. Друзі, перед нами водійський коврик. І ми бачимо, що тут є ось такі речі, які надають можливість скользінню цього коврика. Коврики, які нам прислали. Ці побажання були враховані. Є також така лента. Пішли разом з вами. Подивіться, монтаж просто ідеальний. Давай, Романе. Ну що, від себе я можу чітко сказати, коврики реально виглядають, ну, на вигляд виглядають класно. Мають оцей захист від скользіння. І вигляд буде добрий. Плюс є оці, як я вже казав, ячейки. Я думаю, це додатковий захист від переливання води за межі ковриків. Друзі, і саме основне, що мені подобається, це саме користування, зручність. Ви взяли, вони забруднилися, ви взяли цей коврик, струсили його і далі постелили, і далі користуєтеся. Усім дякую, до побачення.